цю ситуацію із журі міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Напередодні він написав, що нуль для Польщі та Литви від журі – це соромно. Тож, цієї теми і почнемо нашу розмову із міністром. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава. Пане Олександре, Україна перемогла на Євробаченні. Це знакова для країни подія, особливо в умовах війни. Але традиційно, куди ж дійсно без скандалу. От як вийти з цієї ситуації? Чи вистачить вибачень перед Литвою та Польщею? І чи все ж народне визнання, а я ще раз нагадаю, що глядачі цим країнам дали найвищі бали. От це перекриє накладки із журі? У нас сталася видатна подія. Під час війни наш колектив «Калош Оркестра» переміг у Євробаченні. Це безпрецедентна кількість балів, яку видали нам глядачі Європи, говорить про те, що це дуже символічний акт солідарності і це своя перша перемога під час цієї війни і очевидний, так мовити, те, що європейці хотіли зробити все, аби порадувати Україну в цей час. З іншого боку, я б на цьому зосереджувався, тому що ми дійсно дуже сильно концентруємося на рішенні цього журі. Так, це дуже неприємний інцидент, і нас би не зрозуміли, якби не така шалена реакція публіки стосовно того, що члени журі повели себе трошки некоректно стосовно наших друзів. Але це пісенний конкурс, суспільне мовник обирав цих членів журі, має дотримуватися певного принципу незалежності, але я думаю, що уроки на майбутнє інші члени журі врахують. Дійсно, це і досвід. За правилами конкурсу Євробачення наступного року буде в Україні. І президент наголосив, що його проведуть у відбудованому Маріуполі. Чи розглядаєте якісь резервні майданчики, інші міста? Ви знаєте, завжди Україна, по-перше, проводила вже двічі Євробачення, і завжди ця була дискусія. Я думаю, що минути нам і зараз, але нам важливо зосередитися на тому, що, по-перше, сам конкурс буде в Україні, тому що хтось вже починає говорити, а давайте шукати запасні майданчики. Ні, це 100%. Де саме відбудованому Маріуполі чи в якомусь іншому місці, я думаю, колеги будуть радитися, тому що суспільство нас толерантне. В Італії проводили, наприклад, взагалі змагання, яке з міст буде обрано під час на фінал Євробачення. Я думаю, що це питання найближчим часом також будемо обговорювати. І завтра стартує 75-й Каннський фестиваль. Україна бере в ньому участь. А що ми демонструватимемо світові на кінофорумі? Наскільки я знаю, там буде відкрито український павільйон, буде день присвячений, так мовити, протидії російській агресії, буде обговорення проєктів, які Україна може запропонувати світові. І тут важливий такий момент, ні на Каннському фестивалі, ні на Євробаченні Росія офіційно ж не представлена. І нам важливо використовувати ці нагоди для того, щоб просувати нашу культуру, спадщину, наші досягнення. Так само, як і наші артисти зараз активно замінюють російських офіційних артистів на багатьох майданчиках в Європі. Це час для того, щоб ми наголосили на важливості української культури, в тому числі і тому, що Путін воює саме проти неї, проти нашої ідентичності. А ви помічаєте зараз, от спілкуючись зі своїми колегами, по соцмережах, можливо, зліт уваги, рівня уваги світу до нашої культури, до наших пісень? Я не тільки в соцмережах це бачу, я бачу з відео, яке мені надсилають наші колективи, заповнені зали, аплодисменти. Люди дійсно не тільки готові нас підтримати, але й з захватом сприймають якість виступів наших артистів. Ми ніколи не думали, що у нас будуть спільні проекти з Метрополітен Опера чи Музеєм оф Модерн Арт в Нью-Йорку. А зараз над цими проектами ми працюємо. Так само великі активності, цілий величезний список, скільки колективів наших українських і класичної музики, і народних, і популярних жанрів зараз виступають в Європі. І важливо нам цю високу планку виступів, і головне, на важливих майданчиках підтримувати і надалі.
Ви вже згадали про ненависть росіян до нашої культури, до нашої ідентичності. От окупанти не припиняють варварські, так би мовити, звільняти Україну від культурної спадщини. Статистика руйнувань, як я розумію, змінюється щодня, і щодня зростають втрати наші мистецькі. А яких збитків завдали на сьогодні вороги і що знищили? Чи є попередні підрахунки, скільки часу і грошей піде на відновлення історичних будівель, монументів, храмів? Понад 300 будівель або були знищені, або зазнали культурної спадщини, або зазнали руйнувань. Ми зараз склали список в тих трьох областях, які були звільнені від окупантів, які нагальні роботи можуть бути проведені там або місцевими адміністраціями, або завдяки залученню міністерств. Це перша нагальна потреба. Друга, ми фіксуємо, і це важливо, з міжнародними експертами, характер цих руйнувань для подальших дій в судах. І третє, ми символічно дуже хочемо відновити велику реставрацію там, де це безпечно. Про це ми говоримо з нашими партнерами західними щодо того, аби кошти для такої роботи можна було брати не стільки з українського бюджету, скільки з допомоги для нас. Тому що це символічний жест. От буквально після вас буду мати чергову розмову, на цей раз з американськими колегами, з цього питання. Намагаються росіяни, їхні військові, красти, мародерити. От, і яким чином можна протистояти, якщо це на тимчасово окупованій території коїться? І на що вони націлені? Знаєте, як в Другу світову, ми ж знаємо, що багато шедеврів опинилися потім на дачах і кабінетах російських генералів. Ну, їм важливо зробити так, щоб згадки про українську культуру, самобутність не було. Це все для них велика російська, русський мір так званий. І мова навіть не про те, що вони звідкилясь крадуть наші експонати. Мова йде про те, що вони ціленаправлено намагаються вбити нашу пам'ять, тому що інакше не пояснити удар ракетний по музею Сковороди. Ми цього року відзначаємо 300 років. Цей музей знаходиться далеко від усіляких інфраструктурних об'єктів, фактично село в полі, неподалік його могила. І це треба вміти ще знайти цей об'єкт і вцілити саме в нього. Не інакше, як цілком спланованою акцією для того, щоб згадки про Сковороду як українського філософа не було, я інакше оцінювати це не можу. Та ще й в рік 300-річ. А що нині відбувається з друкарськими підприємствами? Їхня робота заморожена, чи деякі все ж працюють, отримують державні замовлення, якщо враховувати досить скрутну фінансову ситуацію в країні? Друкарні працюють, видавництво теж працюють. У нас є проект, за яким ми спільно з нашими європейськими колегами, проект першої леді Books Without Borders, друкуємо книжки в першу чергу для дітей українських, які опинилися за кордоном. Вже кілька тисяч примірників надруковано. Друге наше завдання – відновити, власне, діяльність всього креативного сектору. Тому що на сьогоднішній день коштів Українського культурного фонду та Українського інституту книги через війну немає. Тому так само ми ведемо розмову, щоб поновити їхню діяльність. Це дуже важливо сьогодні не тільки для наших артистів, які знаходяться за кордоном, а в першу чергу для тих, хто працює в Україні, хто їздить на фронт, хто говорить про те, що культура – це теж фронт. І нам важливо цей фронт тримати. А можна детальніше трошки про цю ініціативу нашої першої леді? Це книги, які видаються як українськими видавництвами, так і західними видавництвами. Тобто їм надають права, якщо це друкується, наприклад, в Польщі, наші автори. І вони друкують ці книжки в Польщі і роздають серед наших біженців. Знаєте, хочу відзначити, особисто мені дуже приємно, що навіть під час війни купівля книжок не припинялася. Українська нація, вона читаюча нація. І на фронті не один раз я бачила, як навіть військові збирають свої бібліотеки. І дякую вам за розмову. Це, до речі, перша потреба, про яку питають наші біженці – книжки. Я вам дякую за розмову. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.